Візит до підозрюваного додому завершився для поліцейських справжнім бойовиком. Все сталося на Київщині, неподалік Ірпеня. Патрульні прийшли додому до чоловіка, адже він був підозрюваним у справі про напад на людину. Однак хазяїн зачинився в будинку, а потім кинув в бік патрульних дві гранати. Посягання на життя працівника правоохоронного органу. Швидше за все, ще й за цією статтею відповість зловмисник відчайдух. На Київщині підозрюваний у злочині закидав поліцейських гранатами. Оперативники навідалися додому до чоловіка, якого підозрюють у нападі на людину. Приїхали його затримувати. Та чоловік на появу поліцейських відреагував агресивно, пише начальник поліції Київської області Андрій Нєбитов. Підозрюваний забарикадувався у будинку, чинив спротив поліцейським, а потім кинув у їх бік дві гранати та намагався втекти. На щастя, гранати не спрацювали. Поліцейські у свою чергу не розгубилися та наздогнали втікача. А під час обшуку його будинку правоохоронці знайшли ще два боєприпаси – зброю, набої та ніж. Зараз чоловік під вартою. Зловмисники, схоже, не усвідомлюють серйозності своїх вчинків. Кілька тижнів тому одразу два напади на поліцейських зафіксували правоохоронці упродовж одного дня. У Житомирі підозрюваний у злочині тікав від поліції. А коли зрозумів, що оперативники його наздоганяють, поцілив одному з них цеглиною у голову. Отримали травми під час затримання правопорушника і поліцейські Дніпра. Патрульні зупинили водія за порушення правил дорожнього руху. Але під час спілкування з поліцейським чоловік різко натиснув на газ. У результаті автомобіль протягнув за собою патрульного, який тримався за водійські двері. Правоохоронець отримав численні забої. Чому українці не бояться поліцейських, а кидаються на них? Експерти пояснюють просто. Кажуть, хоч патрульній поліції уже 4 роки, та деякі люди ще досі сприймають українських копів як зелених і недосвідчених. Не розуміють і не бояться відповідальності. Ті, хто вчиняють замах або чинять опір, який може становити ось загрозу життю правоохоронця під час, наприклад, затримання, можуть розраховувати на те, що вони отримають довічне позбавлення волі. Зокрема, так само в моїй практиці є випадки, коли особи, які перебувають на довічному позбавленні волі, вони відбувають покарання за те, що їхніми жертвами були, зокрема, правоохоронці. Водночас керівництво поліції сподівається, що скоро цьому прийде край, бо за агресію в бік правоохоронців уже з'являються реальні і суворі покарання.